Правоохранители задержали подозреваемого в убийстве своей жены. Трагедия произошла в одном из домов на Академика Королева в Международный женский день. Выяснилось, что по указанному адресу проживала семейная пара с несовершеннолетним сыном. В тот день между супругами возникла ссора. Во время конфликта, возникшего на почве ревности, 29-летний мужчина нанес жене несколько ударов ножом. От полученных травм женщина скончалась на месте. Ребенка на момент трагедии в квартире не было. За данным фактом, слідчим відділом Таїровського відділення поліції відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Чоловіку повідомлено про підозру у скоєнні умисного вбивства. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 7 до 15 років.